Маріуполь паралізував потужний буревій напередодні ввечері. На місто налетів шквальний вітер, злива стояла стіною. За кілька годин випала двомісячна норма опадів. Центр міста повністю знеструмлено, тож увесь комунальний електротранспорт став намертво. Вулиці перетворилися на повноводні річки, на ґрунтових дорогах автівки загрузли у багнюці по вуха. Їхав за пасажирами. Тут була абсолютно ідеальна рівна поверхність. Я забуксував у грязі. Вийшов з автомобіля і пішов шукати допомоги, щоб мене хто-небудь видав. Ну, максимум так моє колесо погрузилось в грязь. Пішов сильний дощ і постепенно машина почала клонитися на правий бік. Подекуди вода стояла вище від коліна. На деяких вулицях люди навіть не могли вибратися з будинків. Комунальники всю ніч працювали в авральному режимі. Водолази пірнали в прямому сенсі під землю, аби подивитися, що заважає зливоскидам відводити дощову воду. Рівень води від верхньої плити 50 сантиметрів. Далі йде все заїлено. Ось це до дна, це все їл. У місті створили штаб із ліквідації наслідків стихії. Комунальники весь день розчищали водозавірні колектори. Сильовий поток забив прохідний тюбінг, який під площадю лівнеотводящий. І почала підтаплювати, перш за все, трамвайні пути, почала підтаплювати жилі будинки. Транспорт пішов, воду водолази і спасателі спускали з тюбінг, пробили забиті участки, воду збросили.